Вітаю, шановні глядачі! З вами знову антисоціальний Райтенчіл, а тобто я незмінна Марічка, Алекс, Вечір добрий. Еліс. До речі, з тебе сьогодні Ово. Ти пам'ятаєш? Так, Марійка. Привіт. Ну і, звісно, Марина. Вітаю. Отже, ми. Марічко, Марічко, чому ти так намагаєш мовитися кожного разу вимовляєш ти ім'я іншим голосом? Твоє ім'я? Марине ім'я. Марине, я не з. Моє ім'я. А. Марічка так ненавидить мене, що навіть не хоче чути мій голос на записах. Так, Марічко, зараз мене чутно? Зараз Тебе тебе чутно. чутно, і ти записуєшся, на щастя. Щастя. На щастя для нас усіх. Саме так. В будь-якому разі ми продовжуємо наше проходження, але перед тим, Еліс, відео, де ми обіцяли, що ти скажеш Ово, якщо відео набере достатню кількість лайків, набирало достатню кількість лайків. Тому, Еліс, будь ласка. Буде мій найвизначніший перформанс за все моє життя. Hello. Ще раз, щоб. Hello. Це було ово. Окей, ово. Hello. Я думаю, рівень аніме уже піднявся до Піднятий максимальної на... можливої шкали. Принаймні на пристойну, можливу, шкалу. Так, і. Можемо Мені починається продовжити, але треш. це буде, якщо відео набере 25 тисяч лайків. Дивися, ти обережніше зі своїми словами. Ти цілишся дуже високо. You tread carefully while you're treading the dreams. Я ціную твою амбітність, але давайте зараз нарешті почнемо читати. Марійко, прошу. О боже, я перша починаю. Окей. Ти ж розкажеш мені все, що ти про неї думаєш? Де цей том закінчується? Я не пам'ятаю. Розділ закінчився, коли Мінорі і Аліса знайшли. Моніка! З Нацуки вібрує у коморі. Не. Я заглядаю всередину. Всі книги Нацуки складені на верхній полиці. Ти знову перебрала мою мангу. Ах, пробач, пробач. Ти зробила те ж саме, що зробила Марічка з моїм голосом. Вчитель був незадоволений тим, що ми займаємо стільки місця в його шафі. Можливо, я займаю також забагато місця у житті Марічки. О, Джісус. Мені довелося забрати деякі речі і трохи прибратися. Вони всі ще тут, просто я трохи їх упорядкувала. Верхня полиця набагато вища голови Нацуки. Вона робить жалюгідний стрибок у спробі дістати свою мангу. Блін, це так незручно. Зате тепер ніхто не може сказати, що манга не література високої полиці. Я хочу вам нагадати, що у нас на радіо Рейтен Чилу є окрема
якби окремий підрозділ, який називається «Найвища поличка, найглибше читання», який я думаю, дуже класно нашим веде шановним Марічка, глядачам так. Не треба про це знати. Але це прекрасно, Марічко, чому? Чому? Я взагалі хочу вас попитати про літературу сьогодні, якщо ви не проти. Не проти, але давай спершу пройдемо трохи гри і давайте добро, цього добро. Разу триматися якогось регламенту, тому що наш наратив трохи виходить з-під контролю. Марічко... Ну, він давно вийшов з-під контролю, поїхали. Кого ти назвала Марічкою? Здається, сама себе сплутала з Марійкою. Ай, рятуйте! Боже! Так, читайте. Добре. Я знову поставлю все вниз. Тут купа місця на нижніх полицях. Та й взагалі. Вони ж так красиво виглядають, коли розставлені по порядку. Навіщо ховати таку красу на верхній полиці? Нацу. Є ж стільчик ось на стіні. У шафі є складний стільчик, що висить на стіні. Якщо хочеш, я дістану і дам тобі. Я сама можу. Нацуки знімає стільчик зі стінки шафи і розкладає його. Ти думаєш, що я занадто низька або щось не зразок того? Я мав на увазі. Я так і знала. Стоп, це має, по-моєму, Олег Кун питати. А я так, теж так думаю, знала, що. Я починаю говорити. Ну, це нормально. Інколи хочеться поговорити з кимось розумнішим за тебе, а це тільки ти. Це в її характері. Ні, це в її характері. Вона ніби відбиває подумки сама від себе, а так і когось, хто не вона. Шановні свідки. Шановні свідки. Я продовжую. Просто дивись. Нацуки застрибує на стільчик, який трохи похитується через те, що він складний. На відміну від простих стільчиків, які не похитні. Непохитних стільчиків. Це як певний і непевний кущ. Отак. Я знаю, що роблю. Навіть стоячи на стільчику, Нацуки дотягується до верхньої полиці лише кінчиками пальців, неназваних. Дякую. Мені вистачило б цього стільчика, будь ласка, щоб дістати книги, а от Нацуки, як завжди, впирається. Нацуки кінчиками пальців зрушує одну з маленьких коробок до краю полиці. Бачиш? Я... Господи, що це за звук? А! Будь ласка. Типу того. Несподівано коробка зісковзує. Це, я так дякую, розумію, впала коробка. Нацуки ловить її прямо біля підлоги. Стільчик хитається. Втрачаючи рівновагу, Нацуки зістрибує зі стільчика. На щастя, вона встояла на ногах. Вона переможно тримає коробку. Ось. Ледь не впавши, Нацуки трохи активізувалася. Блін. Не треба мені нічого доводити. Ти взяти більші коробки ось так у тебе не вийде. Я можу її дістати, так що... Я сказала, я впораюся. Мені не потрібна твоя допомога, ясно? Я візьму стілець, так що стій.
Нацуки виходить з комори, відштовхуючи мене. Подивимося. Класні стільці з'єднані зі столами, так що їх буде незручно заштовхувати в шафу. Ага. Нацуки робить ривок до столу вчителя, біля якого стоїть комп'ютерне крісло. Це погана ідея. Вона запрошує його в шафу. Дуже погана ідея. Це небезпечно, тому що крісло крутиться і катається. Але я вже навчений, так що мовчу. Нацуки залазить на крісло, потім обережно балансує на ногах. Від моєї допомоги вона відмовилася, тож я просто дивлюся, спершись спиною на одвірок. Я очікувала зміни кадру, я очікувала цього. Shit! No! That's some large pants of fetish. Вона виглядає доволі по-іншому в цьому освітленні. Налякана. Okay. Чи можливо... Ну, та... Чи можливо навпаки? Можливо навпаки. У мене питання, чому Олег Кун так просто не підійшов і не притримав крісло, якщо він такий розумний. Такий складний, як стільчик. Класний друг, немає просто слів у мене. Ага, ось так от. Бачиш, простіше простого. Нацуки бере стопку манги і згинається, щоб поставити її на полицю нижче. Крісло розвертається. Нацуки хапається за полицю. Що ти робиш? Міг би потримати крісло замість того, щоб стояти і нічого не робити. За мені не допомагати. Тожбо. Так, так, я зрозумів. Я тримаю крісло, поки Нацуки встає. Я майже бачу те, що у неї під спідницею. Я змушую себе відвернутися. Нацуки якось не подумала про це. Звісно ж, тому що всі дівчата мусять думати, як вони виглядають. Як тільки вона зрозуміє, я труп. Хоп. Нацуки міцно хапає велику коробку зі збіркою дівчаток парфюм. Важка. Ей, Олег-кун. Мені здається, я не зможу поставити її вниз, не впавши. Швидше, візьми її. Але тоді я відпущу крісло. Нормально. Всього на секунду. Швидше. Добре. Дай тільки встати. А він що, він якось сидячи це робив, тримав крісло чи як? Слухай, загадкові звичайні японські школярі. Тобто він підійшов до крісла, сів на підлогу, щоб його потримати. Щоб його... не японських художників. Щоб його тримати, типу, вагою свого тіла. Типу, як щит. Він обійняв його знизу і, коротше, на нього навалився на ніжку. Ой, я вас прошу, намалюйте це, будь ласка. Він ліг на підлогу і з собою не давав Так, він заблокував своєю спиною крісло, щоб воно не розвернулося. Він просто лежав, як Микола Васильович Гоголь у байках про нього під Андріївською церквою. Коли Гоголь лежав під Андріївською церквою, дивився на те, як ходять дівчата,
ну, знизу вгору, звісно, і питав їх, чого вони тут ходять. А вони казали, що бо гарно. Йому теж було дуже гарно дивитися знизу вгору, хоча ми не знаємо насправді, які уподобання були у класики літератури. Алекс, це екскурсовод модов. Ніколи. Алек... Я обережно, прошу. Колись Алексу показали спідницю вищу за коліна, і він прочитав про це лекцію, пов'язавши це з літературою. Я це можу. Я це можу. Скоріш за все, звісно, там будуть якісь химерні відсилки, але про це іншим разом. Тобто встати. Нацуки дивиться вниз на мене. Чому ти там внизу? Нацуки виглядає так, немов вона зрозуміла щось, але якщо вона рушить, втратить рівновагу. Нацуки, коробка. На що ти вилупився? А, Алексе, до речі, можемо зробити невелику перерву, щоб прекрасно. Ти задав двом людям своє запитання, і у кожної, кожна людина матиме по хвилині на те, щоб відповісти. Окей. Шарс, пішов. Прекрасно. Я хочу поставити своє питання, напевно, Еліс і, напевно, Марійці. Питання буде таке, коли от який текст, яка книга вам сподобалася найперше так в житті серйозно, типу, після чого ви таки вирішили, ага, все, я буду писати щонебудь, треба щось написати, тому що капець. Або це могла бути не книга, тобто як література Алекс, взагалі дійшла ваше життя. Алексе, у тебе теж є регламент, тому... Я все. Так, Еліс, твоя хвилина починається. Окей, у мене насправді, це, для мене це жахливе питання, тому що я в дитинстві дуже багато читала книжок, але річ, яка мене змусила подумати, і дідько я теж хочу писати, це творчість 15-річної дівчини на сайті для дівчат. Творчість була про те, як підлітки зробили панк-рок-групу, і одна з них порізала собі щось і майже вмерла, але не вмерла, і там було кохання. Це було... Це був поганий твір. Був поганий підлітковий твір. Але він змусив мене писати. Це все. Це супер історія. Маріко. Дякую, Маріко. Я не знаю, як на це питання відповісти, бо я почала писати в 6 років, і я тоді нічого не читала художнього, тільки хіба що якийсь дитячий нонфікшн. І я почала писати в основному тому, що мама не дозволяла завести кошеня, а я хотіла кошенят, і я писала про них твори. Все. Це супер мило. Дякую. Бачите, як гарно, коли є регламент. Це чудово, коли є регламент. Так, тепер ми можемо... Я вже покричала свою фразу. Тепер ми можемо рухатися далі. Ми сподіваємося не глибше, але далі. Ти намагаєшся подивитися на мої... Ненавижу це, господи. Вибачте, стара бабця побачила аніме. Залишимо стару бабцю, будь ласка, в іншому всесвіті. Дякую. Ну, моя Нацуки часом стає колією, тож. Ноги Нацуки трясуться. Ні, я просто... Нацуки, не рухайся. Просто віддай мені коробку. Ти збоченець! Ти все підстроїв! Підстроїв, окей. Іди! Просто іди кудись. Забирайся! Але... Я сама все зроблю! Крісло несподівано прокручується під ногами Нацуки. Добре, Нацуки!
Господи. Взагалі, чекайте, взагалі к'я, це мені здається, коли когось б'ють, типу к'я! Тобто вона його вдарила, ні, ні. Ні, це типу, ні, насправді ні, це типу просто, коли різко повітря виходить з грудей. Ну ось, так, Я просто боюся робити багато звуків, бо в мене батьки сплять, але коли я намагаюся робити звуки не дуже голосні, вони виходять якісь дуже дивні. Нормально. Це добре. Сцена перетворюється на хаос протягом секунд. Крісло вислизає з-під ніг Нацуки. Я всіма силами намагаюся зловити її. Коробка виривається з її рук, і книги злітають у повітря. Ловлю! Бум. Вага тіла Нацуки немов кидає мене на підлогу. Ціла купа книжок б'є мене по обличчю. Нацуки намагається прикритися руками, падаючи обличчям на мої груди. Моя права рука і спина сповна відчули удар. Ей, там мав бути романтичний кадр. Де він? Романтичний кадр того, як Нацуки випадково лапає Олега Куна за груди. Так. Це ж романтичний. Романтичний кадр того, як Олег Кун випадково зламав спину. Так. І помер. Окей. Алекс завжди пророкував Олег Куну смерть. Ось вона настигла його. Ну це прекрасна смерть. Ну, але він... я чекала чогось такого класного, а художники він цяє. Він героїчно загинув, як герой романів початку 20-го століття, просто похований під купою книжок. Що може бути прекрасніше? Японськими школярками. Як справжній герой роману, він помер від роману. Тут просто у мене в голові смайлики пішли, вибачте. Ти пропустила поступово. Моє Поступово Нацуки приходить до тями. Вона відштовхується від мене в спробах піднятися. Здається, вона зрозуміла, що під нею не підлога. Це все, що відбувається, і нам показують... Нам не показують цього? Вони ж ж. Окей. Хентота! Кулак прилетів мені в груди. Потім Нацуки піднімається на ноги. Про що ти думав? Ти хворий! Тут все в порядку. Я почула якийсь шум, і він був не з мого боку. Моніка несподівано заглянула в комору. Моніка! Бачиш, що відбувається через те, що ти кладеш мангу на верхню полицю? Ти що, намагаєшся вбити членів нашого клубу? Хто знає? Він. Пробач. Ах-ха-ха. Це смішно. О, і ще одне. Схоже, що новенький член клубу повний збочинець. Сподіваюся, ти задоволена. Я не... Чомусь я не можу пояснити цю дивну ситуацію Моніці. Бо ти сів на підлогу, щоб підляти під її спідницю. Звичайно, ти не можеш нічого пояснити. Я нічого не робив, клянуся. Я лежав обличчям униз.
Знаю. Знаю. Не переживай. Моніка тихо говорить мені це. Схоже, я якось викрутився. Вона навіть не розібралася, що це за лідерка клубу, га? Я знаю, ой, що він повний збочинець. Не переживайте. Окей. Ні. Моя... О. Я дивлюся вниз. Нацуки стоїть на колінах, тримаючи одну з книг, інші розкидані повсюди. На сторінці видно великий згин, який вона відчайдушно намагається розгладити. А, мабуть, упала прямо на сторінку. Нацуки сильніше намагається виправити згин, але в неї не виходить. Раптом вона, здавшись, закриває книгу і кидає її на підлогу. Замість того, щоб продовжувати обурюватися, вона просто опускає голову. Нацуки, ти... Ні. Голос Нацуки зривається. Я бачу сльози на її обличчі. Ах... Я допоможу виправити добре. Це частково моя вина, так що... Нацуки махає головою, все ще не підіймаючи її. Ні. Це не так і важливо. Просто... У мене сьогодні дуже поганий день. Нацуки знову схлипує. Я не хотіла зривати свою злість на тобі. Я правда не хотіла. Це... все добре? Може, ти хочеш про щось поговорити? Нацуки махає головою. Просто... кожен день... такий... важкий. Я просто хотіла прийти в клуб і... Нацуки знову замовкає. Я не можу тиснути на неї, так що я можу робити тільки те, що вмію. Гаразд. Що ж, я допоможу це все прибрати. І перенесу решту манги для тебе. Я підіймаю другий том дівчаток Парфе. Цю ми відкладемо. Вона тебе трохи підбадьорить, так? Можна почати, як тільки я закінчу з іншим. Нацуки дивиться на мене з блиском в очах. Її губи тремтять. Ти... такий добрий до мене. Чути це від Нацуки дуже дивно. Цього я зовсім не очікував. Ну... я всього лише ставлюся до тебе як до друга. Розумієш? Нацуки опускає голову і подавляє черговий схлип. Не знаю, що з нею сьогодні сталося, але бути уважним до неї – це найменше, що я можу для неї зробити. Кілька наступних хвилин, поки я збираю розкидані книги, наповнені тишею. Я повинен поставити їх усі у правильному порядку. Трохи пізніше Нацуки починає допомагати. Ми досить скоро закінчили, і я піднімаю коробку на ту полицю, на яку Нацуки збиралася її поставити.
Після я стаю на стільчик і швидко закінчую перестановку книг з верхньої полиці. Чудово. Все зроблено. Я зістрибую зі стільчика. Нацуки відводить очі. Дякую. Нема за що. Нацуки тримає в руках той том, що я відклав. Дуже добре. Я готовий. Добре. Навіть якщо не готовий, я змушу. Ти повинен відповідати за свої слова. Щодо того, щоб мене підбадьорити. Якщо ти не полягаєш. Ми сідаємо на те ж саме місце, що й минулого разу, і відкриваємо другий том. На цьому місці, Алексе, я даю тобі 3 хвилини, щоб знову запитати своє запитання. Я так розумію, воно буде те саме? Ні. Все було б надто просто, якби все було те саме, а я хочу поставити питання тобі, Марічко, і Марині, про те, яка була ваша перша комп'ютерна гра. Перша гра, яка вам найбільше припала до душі, можливо, або просто найперша, яку ви пам'ятаєте. І у кожної з вас буде по хвилині. Я думаю, що Марічко, починай, напевно, ти. Так, ну, це займе менше, ніж хвилину. Я скажу, що це Рибка Фредді, перша, 4-та і 5-та. Агент Лис, уся серія, дуже інтелектуальні дитячі ігри, як знаєте. Ну і, звісно, Warcraft 3. Оце от усе приблизно в 6 років. І з того часу, і з того часу. Це зайняло менше 1 хвилини, тому прошу, Марино, можеш займати цей час. Дякую. Моя перша комп'ютерна гра є тією грою, в яку я і досі граю. Це «Життя». Жаль, ця гра досить складна, і я не знаю, де прочитати її правила, тому я постійно навчаюся в неї грати і часто припускаюся помилок, і, власне, помилки – єдиний спосіб навчитися, як не потрібно грати у цю гру. Хоча я дуже не люблю помилки, я їх навіть, можливо, трохи боюся. Але це єдине, що у мене є, і у цю гру я планую грати завжди. Дякую. Яка чудова метафора. Ага. Так. А моя перша гра, до речі, була, коли ви всі, напевно, ще не народилися. Тому що мені тоді було 4,5 роки, і це була гра, типу, в кольорі, я не знаю, смик, напевно. Я думаю, що це був смик, і це було про кота, який живе на смітнику і пробирається крадькома в чужій квартирі, щоб там поласувати рибою. Вона випадково не була на оцьому ще DOS, чи як там його? Так, це досівська гра. Господи, ці ігри. Я не знаю цю гру конкретно, але я знаю ці ігри, як вони виглядають, і це просто щось. Це правда. Так, ваш час вичерпано, і наш час також вичерпано. Уже досить доволі давно. Тому на цьому ми мусимо попрощатися з вами, шановні глядачі. Дивіться нас і надалі. Грайте в ігри, читайте книжки, пишіть. Не підглядайте іншим людям туди, куди вони не хочуть, щоб ви підглядали. Підписуйтеся на канал. До зустрічі. Stay awesome, Gotham. Бувайте. До речі, Марино... До побачення. До речі, Марино, щодо того, що ти сказав...